Доброго дня, шановні пані та панове. Ми раді бачити вас сьогодні на нашому концерті, присвяченому Дню музики. Та щиро вдячні організаторам Андрію Подольському та житловому комплексу Ярославівград за підтримку та запрошення. Першим на цій сцені для вас виступатиме заслужений артист України, лауреат міжнародних конкурсів Олександр Хрустевич. Баян. У його виконанні прозвучить перша частина з циклу «Пори року. Зима» Антоніо Вівальді. Наступний твір Мирослава Скорика «Мелодія» з кінофільму «Старий замок».
Я думаю, багато хто пізнав цю мелодію нашого видатного українського композитора Мирослава Скорика. Зараз не менш відома прозвучить мелодія Петер Бенц, інтерпретація на тему пісні Майкла Джексона «Поганий злочинець» у виконанні Олександра Хрустевича. Далеко кричить браво. Наступний твір – французька балада на тему пісні Володимира Косма «Осіннє листя» Віктора Новікова.
Наступний композиція прозвучить теж Антоніо Вівальді, третя частина з циклу «Пори року. Літо». В творчості наших музикантів досить багатий і широкий асортимент музичних творів. Це маленька лише частинка з цього переліку, так? І приємне те, що ми можемо доторкнутися до цього, послухати в хорошому виконанні, в гарній майстерності наших музикантів. І наступний твір прозвучить «Танго. Рівнощі» Олександра Наюнкін у виконанні Олександра Хрустевича. Thank you.
Наступний твір прозвучить Віктора Новікова варіації на тему української народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». Наступна композиція Ришар Гальяно «Танго для Клод». Thank you.
Наступна композиція прозвучить українська козацька пісня «Їхав козак за Дунай» Віктора Грідіна. Thank you.
Ще у виконанні Олександра Хрусевича прозвучить твір Віктора Грідіна «Циганська рапсодія». Thank you.
Цій сцені для вас виступить лауреат міжнародних конкурсів Олег Микитюк. Акордеон. Дуже вам дякую за оплески. Хотів сказати, що це твір британського композитора Карла Дженкінса, який був написаний свого часу як музика для реклами, але він настільки стала ця музика популярна, що він зробив таке концерто гросо, і це одна із частин цього концерту.
Ну, так як Олександр грав вже сьогодні музику танго, то я теж вирішив так сьогодні цю традицію продовжити. І одне, мабуть, з найвідоміших таких танго аргентинських, золотого, скажу, віку, це той вік, коли ще до середини, мабуть, 20-го століття, тоді, коли він дуже-дуже був популярний в аргентинських закладах, клубах. Отже, «Кумпарсіта». Thank you.
Дякую, щиро дякую вам. Я вам хочу сказати, що, мабуть, найвідоміший акордеоніст України, якого ви, можливо, знаєте, можливо, хтось мав честь побувати на його концертах, це Ян Петрович Табачник. Ми, до речі, з Олександром свого часу стали лауреатами конкурсу, організованим Яном Петровичем. І з тих пір у нас якось склалися такі дружні відносини з ним. Він багато допомагав, допомагає нашій кафедрі баяна акордеона Національної музичної академії, де я працюю. І минулого року в Національній філармонії України проходив фестиваль «Акордеон Фест», і там був такий невеличкий частинка присвячена Яну Петровичу, і де ми виконували його музику або музику в його обробках. Так як Ян Петрович мій земляк з Буковини, Чернівців, то є така в нього п'єса, називається «Буковинська мелодія», і зараз я би хотів її для вас зіграти. Дякую, дякую вам. Ну і на завершення хотів би подарувати ще один твір із такого народного, буковинського, молдавського, болгарського, єврейського репертуару. Чому я так кажу, різних країн? Тому що в цій музиці вібрана музика багатьох-багатьох народів. Тому звучить для вас циганяска. Thank you.
На цій ноті наш концерт завершено. Ми щиро вдячні вам за вашу увагу, за ваші оплески, за вашу підтримку, теплий прийом. Дякуємо вам за увагу. До побачення, до зустрічі. Хай щастить. Сподіваємося, не останній раз ми з вами бачимось, так що приходьте на концерти. Дякуємо.